Господи. Поїсти. Що тут значить, хто кого любить, правда? Лисенька, та небагато молока, бо вже телітко скоро буде. Небагато молока, але п'є. Да, дякую, Лиська, тобі за молочко. Мийця моя. Ну, горочка моя. Горочка моя, ти не просто ходила з бабусю коровку доїти? Мирославчику, розпали мені, будь ласка, ватру. Ні, тут не треба в печі, поки що. Ташечки! А ти ще там підлізеш, добре, зараз? Розпалиш і ще туди, підлізеш і йому годівничку ще там даш.
Теребовейка своя, вишневым садочком. Мирославчику, ходи мені поможи. Мені треба твоя допомога. Я себе не справлюсь. Будь ласка, мені треба збивати. Ось так. Просто. А я буду підливати тобі чай. Чого не так? Він тут сильніше, будь ласка. О, дякую, о. Дай слава Богу. Навіки слава Богу.
Замерз? Сідайте. На тобі чаю принесла. Я. Сідай. На лавку за мною в постелі, що? Сідай. А то що, вона від нас двох витримає? Конечно, витримай. Боже мій. Ну, попий чайочок. Я сам ти буду рядом. Угу. Помог. А в мене ще є сюрприз для тебе. А я не скажу. Поки чай не доп'єш, я не скажу. Пий, пий. Знаєш, є таке, кажуть, що добре б у вас була така людина, аби було кому почистити мандаринку. Каже, мандаринку будеш? Ні, не буду. А якщо почистю, то не будеш. Добре, я така буду людина, яка буде тобі чистити мандаринку, бо ти рукавиці. Дякую. Росте велика. Боже мій, ви не замерзли, мої малюньки? Не замерзли? Вау! Боже, Мар'янчику, обережно! А ну сідайте на санки і їхайте до мене. А давайте. А я тут стою, торможу, не пускаю. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Клас! Ви не замерзли? Тут треба нам снігу багато. Де будемо тут у снігу збивати? Давай скоренько нам, Мирослав, кориту, бо то нам тут немає як. Давай нам велике кориті збивати. Там буде багато снігу і нам скоренько морозиво замерзне. Що буде там? Давай. Тепер цей сніг усей туди в кориту закидай. О, туди. О, не корит. О, ось так. О, окі молодці. О, так прямо. О, Тут не накидай, все. тільки. А тепер накидайте повне. Ой. А ми будемо, я буду ці листочки збирати. Промокли, зараз ми поставимо сушити. О, листочко. Я тут роблю таку виймку. Так. Давай, клади. О. Добре. Ой, майже каструлька вся в снігу. Пудри. Я не всю, бо то буде запретерно. Так, в мене тут така є чарівна збивалочка. Ви таке виділи? І дивіться, що ми будемо робити. Ну, це нам майже все. Давай я буду вам тримати. А давайте спокійно. Та давай. Молодець. Ще. Ой, чекай, чекай. Давай, ти такий у нас сильний хлопчик. Давай рукавички ти потримай. Давай, бо ти не вкав такий. Ой, боже мій, ну давай. Ну, турборежим, давай. Так, бачиш, добре. Вершки. За солодке. За солодке? Ну, я знаю, що усі люблять солодке.
Мар'янчик молодець. Ти казав, що ти не замерз. Ти маєш ще під сподом одні штанішки чи ні? Ще. От, застели, типу ви мали десь сідати. Так, то тепленько було. От так. А ну ти сідай, Миколка. Ну, Там вже не буде холодно, ну пробуйте. Холодно? Попробуйте. Ова. Куди? Так. Все. Розова. О. Тут вам ставлю ягідок. Любите ягід з ягідками морозива? О, бачите? А, бачиш. Тепер знову то подобно. День таких ростуть. По порядку. Ну. Прошу. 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 А ну? Ну як? Пару хвилиночок. І вже йдемо там тепліше. Тако зроблю. О, тако було. Діточки! Мар'янчику! Ходіть сюди! Ходіть грійтеся, дивіться, як гарно. Мар'янчику, ходи з того боку, тут не буде демо. І рукавичка з вами гріється. Все. Все, ходімо жарити. Ходіть. На мене шило вона вилізає. Пішли, зараз будемо нарізаємо і будете смажити. Обережно, бо ви мені не попадали. Я лиш нарізаю, так гарно. Такими кусочками. І зараз я вам отак. Патички, ви добре собі назбирали патички? Які хто хотів, так? А ну насилійте. Так, давай. Давай з краю трошечки, бо тобі буде зараз вогонь дуже руки по тобі не Я пали. по 4. Кладіть, отако, щоб кладіть за 3, ці підсмажите, а тоді знов, добре? Так. Ті з'їсте, а я вам до ту какао зварю. Дивіться, отако трошечки, щоб, знаєш, вони просмажилися з усіх сторін. Отак, Миколка, робиш? Ага, отак. Пані жарить, пані. Ходіть, а ну ходіть, Пані жарить. ходіть. Жарте собі, як хто жарить, так буде. Давай, під собою ще підсмажуй. Менше ще знайдемо вода. Добре? Вже розігрілося, все добре. Ну, ще смаж. Щоб тобі тако було. На смачніше, тоді набагато. А тепер їж. Я так. Давай тобі, Сонька, давай. Я Ти сама? Ну давай. Ага. Ой, ну. Опа, тримай, Сонечка. Ну, не холодний. О. Добре, кружечки мені сюди ставте. Нема. Нема там кісточок. Добре, зараз дає всім. Може, це кладовка там у нас. Цікаво, ти всі то хочеш посів. Ого! Ого, скільки це наклало.
Що хочеш? А ну скажіть. Пити? А тут на столі. Став тут. Їм застили. Хай. Отак. Все. Отак. Отак. Так, а ну? Хто там що хоче? Так. Давайте я вас трошечки тако. Опа, опа. Ого. Упали вже гори. Все добре, ви замерзли, бідні мої. Вже я вам какао готую. Давай души, так, души. Діточкам наварила. Мушкетер. Ну, діточки, я вас пригощаю. Давайте, а ну давайте попробуємо. Ми так робили на частину. А ну давайте, попробуйте. Загрілися вже? Ось так. Ви замерзли, мої діточки? Мої Замерзли, мої діточки. І я з вами тако руки грію.